було виділено 4 транспортних засоби для виконання функцій спеціальними підрозділами поліції, із яких 2 транспортних засобів якраз призначаються для перевезення спецконтингенту. Це сучасні автомобілі, які мають доволі такі комфортні умови для перевезення, ну, відносно комфортні, тому що ми прекрасно розуміємо, що перевозиться спецконтингент, який вчинив правопорушення або підозрюється у вчиненні цих кримінальних правопорушень. Тому створені всі необхідні умови, щоб не порушувати права людини, в тому числі тих, хто підозрюється в вчиненні злочину. Також це 2 автомобілі виділені, це автомобілі Ford, сучасні, досить пристойні, повністю всім обладнані у відповідності до вимог чинного законодавства і вимог безпеки, які передбачені для використання таких транспортних засобів. І 2 мікроавтобуси передані до спеціального підрозділу особливого призначення, який виконує функції по забезпеченню публічної безпеки і порядку у випадках надзвичайних ситуацій, якихось масових правопорушень і таке інше. Крім того, ще 2 транспортних засоби – це автомобілі ЗАЗ. Вони виділені Міністерством внутрішніх справ і Нацполіції України для обслуговування потреб Головного управління Національної поліції в плані логістики. Тобто ці автомобілі ЗАЗ, вони перебувають на балансі ГУНП і обслуговують якраз управління матеріально-технічного забезпечення і логістики.